Рушив, зупинився. Перша передача – гальма. Так тягнуться водії в ужгородських заторах, проводячи в години пік чимало часу в корках. Місто перевантажене та логістично не пристосоване до такої кількості автотранспорту. Ну, по півгодини деколи витрачаю. Ну, в час пік, коли люди їдуть на обід чи з роботи. Чи на роботу зранку. Не знаю, як вирішувати цю проблему. Кожен день тратимо час на пробки. Бо їздимо. Багато їздимо просто. Години дві стоїш в пробках. То робити дороги, наконець-то ж. Мера міста поміняти. Ну, якщо б дороги робили б ліпше і скоріше, було б намного краще. Ну, буває, що пробки простоюють 30-40 минут. Буває таке, буває до години. Мені все видає, що треба б скорше дороги робити, тому що дуже багато перерито. Медленно делають. Ранковий час, ранковий час пік, Ужгородом пересуватися виявляється майже так, як містом Києвом. Тобто є місця з великими корками, це і вулиця Гагаріна, і вулиця Собранецька, і Корятовича. Тобто є кілька таких локацій, де постійно зранку затори. І якщо ми бачимо, як стоїть проспект Свободи із чотирьохполосної дороги, коли ми з'їжджаємо на двохполосний міст, це автоматично в будь-якій країні, в будь-якому місті, незалежно від її влади, це по-любому будуть затори. Водії скаржаться, починаючи з 1 вересня, ситуація на міських дорогах погіршилася ще більше. У зв'язку з початком навчання в школах, адже батьки довозять дітей, і зранку в кількох локаціях Ужгорода великі затори. Стикаємося з цією ситуацією, коли в одній родині два автомобілі, і автомобіль займає 6 метрів площі, а в ньому сидить одна людина. Тобто питання громадського транспорту так само не вирішено, тому що ми бачимо, що ті нові автобуси, які купуються в Ужгороді, вони по нелогічним маршрутам. Немає правильно організованої логістики. Проблема в тому, що так і не проведено якоїсь системної роботи в цьому напрямку. Не подумали про те, як можна організацію руху зробити максимально зручною для автомобілістів, щоб не було цих заторів. Створюють затори також і вантажівки та мікроавтобуси, що довозять товар до магазинів і розвантажуються саме у час пік, коли найбільший потік машин. Хоча цю проблему можна легко вирішити, використавши досвід інших країн. В Барселоні Королівська площа, центральна площа в місті, де ввечері активно кипить життя, купа кафе, магазинів, то в 6 годин ранку починають вивозити. І в них є просто час до того, як люди почнуть їхати на роботу. Тобто там 6 до 7:30 вони мають вивантажитись і звільнити центр міста. І тільки після того вже люди починають їхати на роботу. Крім того, гостро стоїть питання паркування в Ужгороді. Водії обурені. Ніде не те, що залишити машину, а й просто зупинитися, аби пасажири вийшли. Ну, парковочки треба, бо треба, тому що з утра багато дітей везуть в школу, і припаркуватися просто нереально. Проблема парковок. Навіть не починали нічого робити, на жаль, у міській владі, щоб вирішити цю проблему, щоб запустити якісь додаткові паркомісця, якось зробити це зручнішим. Якщо ніхто нічого не буде робити, то навіть невеликому Ужгороді з'являться проблеми із тим, щоб просто проїхатися з однієї вулиці на іншу. Це треба міняти, зрозуміло, робити зручну схему руху і турбуватися про парковки. Тоді можна буде надіятися, що ситуація зміниться на краще. На жаль, від цієї каденції, від керівництва міста цього вже чекати не доводиться. Ужгородці переконані за бажання, проблему парковок у місті можна вирішити. На Корятовича майже немає де запаркуватися весь день. Чому? Тому що люди, які працюють в центрі, які працюють на тому ж базарі продавцями, чи працюють в офісах в центрі міста, вони приїжджають 8 ранку на роботу, залишають на весь день автомобіль там, і в 5 годин вечора вони його забирають і їдуть додому. В європейських містах створюються некомфортні умови для цього, для того, щоб ти не займав своїм автомобілем паркомісце. Наприклад, для місцевих мешканців в центрі міста безкоштовна година парковки. Наступна година вже буде платна. Паркувальні зони – це повинна бути пріоритетна програма взагалі для міста. І ці зони повинні бути визначені. Питають, нема місця, все роздерибали, все продали. У нас є закон, ми можемо вилучати землю, суспільну громадську власність. І повірте мені, якщо це буде вилучено для парковок, то ніхто не буде проти.
І думаю, ніхто в судах не висудить свої права назад. Тому що якщо це вилучать комусь приватну власність, це буде проблема. А для парковок це буде правильно. Підняли ужгородці ще одну проблему – забрудненість повітря. Причин кілька. По-перше, це значна кількість автотранспорту, вихлопні гази якого забруднюють атмосферу. По-друге, місто розташоване в ямі, тому тривалий період року – це 70%. Тут немає вітру і шкідливі гази не розвіюються, і люди ними дихають. Наше місто – одне з найбільш забруднених у рейтингу всіх міст України. Загазованість надзвичайно велика. І в цьому ракурсі транспортна проблема постає питанням здоров'я, насамперед здоров'я наших дітей. Як же покращити ситуацію в Ужгороді – питання, яке на часі для містян. Один з варіантів швидкого і екологічно безпечного пересування Ужгородом – велосипеди, самокати тощо. Проте, попри популярність двоколісного транспорту, серед місцевих місто не пристосоване до безпечного велоруху. Велодоріжок немає, лише кілька відрізків, схожих на них. Відсутні місця для паркування велосипедів тощо. В цьому плані місто може зробити принаймні декілька речей. Це розширення доріг мостів, збільшення смуг, щоб не було корків, бо корки, коли машини стоять, корка найбільше вихлопних відпрацьованих газів. І другий момент – це збільшення проценту електромобілів сучасного розвитку автомобільного транспорту у світі. Через місто йде 40% транзитного транспорту. Ужгороду потрібна об'їзна дорога. Ужгородцям потрібна об'їзна дорога для того, щоб відвести поток, який йде, потік транспортний, який йде по окружній, відвести в другу частину міста, вивести його Минай, минуючи вулиці Собранецьку, Капушанську, Минайську, Грушевську. Їх треба цей транспорт звідси забрати. Якщо ми його забираємо, нам всім стане трошки вільніше їздити. Всі рецепти наша команда має. Ми будемо розвивати Закарпаття, будемо розвивати Ужгород і знаємо, як це робити. І всі ці речі ми з часом покажемо, де треба будувати окружну дорогу, де треба будувати парковки, як треба робити розв'язки, як треба рухатися в місті для ведення електротранспорту. Якщо Ужгород – європейське місто, яким його хочуть бачити містяни, тоді треба поводитися як європейці. Треба стимулювати використання електротранспорту. Над проблемою доступності електротранспорту вже декілька років працюють лідери рідного Закарпаття – Роберт Горват, Валерій Лунченко, Василь Петьовка та Владислав Поляк. Приємним фактом є принаймні останні два закони, не рахуючи попередніх, завдяки яким значно зменшуються митні та податкові платежі і збільшуються пільги для міжнародних саме інвесторів, які готові вкладати гроші в Закарпаття, і ми отримаємо і доступний електротранспорт, і робочі місця, і збільшення платежів до бюджету. Верховна Рада України цього тижня у першому читанні проголосувала за два електромобільні законопроекти, ініційовані лідерами рідного Закарпаття. Законопроекти без перебільшення «Майбутня революція в автомобільній галузі України». Сьогодні розвинені країни світу інвестують величезні ресурси в електромобільність. Їхні громадяни при купівлі електрокарів отримують знижки, субсидії та податкові пільги. Ринок електротранспорту стрімко зростає. Конкуренція серед виробників з кожним роком стає жорсткішою. Якщо ми зараз підтримуємо ці два законопроекти, Україна може стати дуже серйозним гравцем на світовому ринку. Є достатній промисловий потенціал для виробництва електричного автотранспорту. Можливий ефект від запуску повномасштабного виробництва електромобілів для економіки нашої держави дуже значний. Крім того, ми вирішуємо ще одну серйозну проблему. За даними ВООЗ, Україна на першому місці за показником смертності від забрудненості повітря. Тому прийняття цих законопроєктів – вимога часу. Ці законопроекти передбачають таку норму, що до 2030 року не менше половини транспорту, придбаного через публічні закупівлі, мають становити електромобілі. Іншими словами, якщо в Ужгороді мерія купуватиме міські автобуси, мінімум 50% з них мають бути екологічно чистими, що сприятиме вирішенню проблеми загазованості повітря.